Друзі, вітаю сьогодні. У нас буде присвячений стрім діяльності нового керівництва збройних сил України. А саме приводом безпосередньо є інтерв'ю. Перше велике інтерв'ю, такий великий звіт, фактично, і таке стратегічне таке бачення, яке сформулював головнокомандувач збройних сил Олександр Сирський. Він дав інтерв'ю виданню «Укрінформ». Ну і давайте подивимось, дійсно, що ж було в тому інтерв'ю. Я пропоную так: пройтись по тезово і співставити з тими фактами, які відомі, скажімо, мені щодо ситуації на фронті і те, про що можна говорити. Для того, щоб співставити, зрозуміти, наскільки бачення керівництва Збройних сил відповідає. Тому що є на самому нулі те, що бачать солдати, те, що бачать волонтери, те, що бачать журналісти, ну і для того, щоб можливо скоригувати якесь бачення або продовжити дискусію, або уточнити дискусію, або, наприклад, сказати: тут абсолютно достовірні оцінки, які треба підтримати, і треба вітати те, що це є. Тому для для того, щоб у нас було таке спільне бачення. Я думаю, це обов'язково потрібно зробити, тим більше, що мені дуже приємно, що деякі ефіри, які ми робимо, його керівництво Збройних сил дивиться ну і дає зворотній зв'язок. Дуже приємно і ми це дуже цінуємо. Отже, давайте, щоб не гаяти час, ми зараз пройдемось по інтерв'ю і, можливо, встигнемо в кінці ефіру якісь кілька запитань, тому, будь ласка, ставте ваші запитання. Хотілося б їх почути. Так, Дякую. У нас 2195 спонсорів каналу, які дозволяють нам працювати. Отже, поїхали. Давайте по порядку розберемо все інтерв'ю сирського. Перше. Ми не тільки стоїмо в обороні, а ще й щодня на різних напрямках самі просуваємось вперед. Останнім часом кількість повернутих нами позицій перевищує кількість втрачених. Ворогу не вдалося суттєво просунутися на стратегічних напрямках. Його територіальні здобутки, якщо вони і є, то мають тактичне значення. <кій> Отже, друзі. Ну, знаєте, з цього починається інтерв'ю. З цієї цитати, з цієї оцінки стратегічної оперативної обстановки, ну, починається все інтерв'ю. Тому, звичайно, що ми мусимо приділити цьому увагу, тому що з цих перших слів, в принципі, задається тон бачення всьому іншому, що є далі. Мені важко особисто сказати, на яких підставах була зроблена ця заява. Я не можу сказати, що Олександр Сильський не цікавиться обстановкою. Але за даними усіх джерел, за тими картами, які показував CensorNet, які... Постійно онлайн коригує команда проекту Deep State. Вони достатньо точні дають карти. За всіма даними, противник просувається вперед і захопив значні території. Росіяни кількасот квадратних кілометрів після нашого наступу захопили. Захопили повністю місто Авдіївка, місто Мар'їнка, Захоплено цілий ряд селищ, і прямо в той день, коли вийшло інтерв'ю в Українформі Олександра Сирського, Росіяни здійснили велику потужну атаку під Авдіївкою в районі Тоненького. Ну і там їм вдалося, на жаль, теж захопити приблизно одне поле повністю захопити ще, просунутися вперед з великими втратами. Наші воїни завдали росіянам величезних втрат в людях, в техніці, тим не менше, оцей м'ясний штурм призвів до того, що вони ще віджали ще частину нашої землі. Я не можу сказати, що я проти позитивного настрою на війні, але мені здається, що позитив мають говорити політики, можуть говорити громадські діячі, позитивні оцінки обстановки. Можливо, вони так бачать, навіть якщо це, можливо, не зовсім відповідає дійсності. Але коли говорить головнокомандувач ЗСУ, ну, на жаль, я мушу визнати, що ця оцінка того, хочу ще раз, щоб ми подивились на цю цитату. Давайте подивимось. Так от хочу сказати, що. Кількість повернутих нами позицій перевищує кількість втрачених, ця фраза не відповідає дійсності. Фраза, що ворогу не вдалося суттєво просунутися на стратегічних напрямках, на жаль, теж не відповідає дійсності. Дякую за цю цитату. Тому що ворог просувається. І ми не можемо відбити цю територію. Не тому, що. Воїни не хочуть, генерали не хочуть. У росіян об'єктивна є перевага в кількості живої сили, вони поповнень дають на фронт більше. І значна перевага в засобах ураження. Тому, ну, на жаль, це неможливо. Це знають всі повністю, вся армія, це знають наші західні партнери, бо вони моніторять теж обстановку. Це пише про це, вся західна медіа. І це написано навіть на наших власних онлайн-картах на всіх. І Діпстейт, і всі інші проекти. Всі осінтери, всі дослідники це показують. Навіщо таке казати? Для кого? Можливо, аудиторія цього інтерв'ю це люди, які далекі від війни. Але де ж вони знаходяться? В Україні з далеких від війни знайти дуже складно. Я не знаю, навіщо було зроблено це заява Олександром Сирським, але це дуже такі, насправді ну, неприємне враження від цього інтерв'ю. Хотілося б бачити все ж таки від головнокомандувача не пропаганду, а об'єктивну реальність. Я думаю, що ніхто з нас, ну і я особисто, не хоче е, якимось чином принизити нове керівництво Збройних сил. але... Ми не очікуємо, що будуть розповіді, що все добре, ну, коли його нема. Ми очікуємо, що буде правда, тобто об'єктивна оцінка обстановки, визнання проблем труднощів, і що робити? Можливо, навіть про це не треба казати, але треба робити. Але якщо публічно оголошується те, чого не існує, то що, до чого це призводить? Що такий потім ризик. Виникає і у інших керівників в армії казати, що все добре, що ми не відступаємо, що ми все втримуємо, Що в нас всюди порядок, ну це ж не так. А навіщо ви кажете? Ми ж розуміємо, що у ворога перевага. Навіщо нам розповідати оці рожеві окуляри, намагатись втулити на народ країни, яка воює. Я скажу чесно, вважаю це глибокою помилкою Олександра Сирського. І я сподіваюся, що все ж таки він так критично подивиться на це своє інтерв'ю. Ну і наступні публічні, публічні виступи все ж таки будуть відповідати обстановці. Ну, без цього ну, непотрібних речей. Я не думаю, що хто б зараз що зараз хтось буде. Попількати, засловлювати зауваження саме сирському, що це через нього. Ну, Для цього нема підстав. Навіщо нам казати те, чого нема. Так, далі наступна цитата. Ми навчились воювати не кількістю боєприпасів, а майстерністю застосування тієї зброї, яка є. Крім того, ми максимально використовуємо перевагу в засобах безпілотної авіації. Хоча ворог намагається нас наздогнати у цьому ефективному виді зброї. Так, ну це трошки не по порядку цитата. Не по порядку. Не так. Там наступне в інтерв'ю. Не в інтерв'ю не це. Так, що там у нас далі? Так. А далі. Варто визнати, що поточна обстановка на певних напрямках є напруженою. Російські окупанти далі нарощують зусилля та мають чисельну перевагу в особовому складі. Вони традиційно не зважають на втрати і продовжують застосовувати тактику масованих штурмів. На певних напрямках щодоби підрозділи сил оборони відбивають по кілька десятків атак. Ну тут все абсолютно так і є. У противник володіє тактичною ініціативою. Чесно треба сказати, ми це самі знаємо. Продовжує постійно м'ясні штурми на певних окремих вузьких ділянках. На всьому фронті у росіян сил нема, оскільки. Українські воїни настільки великі втрати задають росіянам, що навіть велика Росія не може мобілізувати достатньої кількості солдат, у них їх не вистачає. Величезні втрати під час м'ясних штурмів, а в бій в якості техніки кидається вже все. МТЛБ старі, БТРи 70, БТР-50 вже в бої в бій кидаються, кидаються гольфкари, баґі, пішки йдуть солдати просто. Росіяни вже кидають в бій все. Чому? Наші воїни дійсно завдають їм великі втрати. Але ну, правди, нема куди діти. У ворога перевага і вони контролюють тактичну ініціативу, диктують вони. Це вони атакують десятки атак на різних напрямках. Тут я можу погодитись з цією оцінкою сирського, цей абзац ну, достовірний, так і є. Досвід минулих місяців і тижнів свідчить, що ворог значно наростив активність авіації, застосовує каби, керовані авіабомби, які руйнують наші позиції. Крім цього, ворог веде щільний артилерійський та мінометний вогонь. Ще кілька днів перед тому перевага ворога щодо випущених боєприпасів встановила співвідношення близько 6-1. 6 до 1. Ну, цілком можу погодитись, в принципі, це. Скоріше за все, я думаю, так, 6 разів це об'єктивно, я думаю, буде перевага по боєприпасах. Ну тому, власне, ворог і просувається. Так, я могу, можу тільки погодитися з цією оцінкою. Далі. Але ми навчились воювати не кількістю боєприпасів, а майстерністю застосування тієї зброї, яка є. Крім того, ми максимально використовуємо перевагу в засобах безпілотної авіації. Хоча ворог намагається нас наздогнати у цьому ефективному виді зброї. Ну, Цей абзац, друзі, мене, якщо чесно, знов таки дуже так неприємно вразив. Ем, на жаль, ситуація не виглядає так, як тут сказано. Ну, перше, друзі, чи намагаємось ми максимально використати перевагу в засобах безпілотної авіації? Максимально не намагаємось. В армії створена велика кількість. Підрозділів ударних безпілотників, але переважна більшість, там ну, переважна, всі ці підрозділи недоукомплектовані, деякі дуже сильно недоукомплектовані. Набору професійних кадрів туди не відбувається. Тактика дій цих підрозділів вона абсолютно не керується і ніяким чином не впорядкована. Взаємодія застосування ударних безпілотників просто не витримує ніякої критики. Як між собою розподіл каналів управління майданчиків для взльоту, так і засобами РЕБ, які постійно глушать власні безпілотники масово. Е, ну, при плануванні операцій е, удари безпілотників системно не застосовуються, не плануються. Уваги, ну, зараз створили сили безпілотних безпілот, безпілотних систем. Красиво, гучно, все сказано, добре. Ну, Цей процес буде, він відбувається там на великому рівні. А на рівні тактичному, на рівні рот ударних безпілотників в бригадах, його не помітно взагалі. Забезпечення дронами, забезпечення антенами, забезпечення боєприпасами. Просто жахливий рівень. Хочу вам сказати, що постачання дронів воно абсолютно не відповідає там, мільйону дронів всім цим обіцянкам, які давав Верховний Головнокомандовач Зеленський. Це не, нема на фронті, це неправда. Нема в дронів в такій кількості, як обіцяно, від того мільйона. Більша частина дронів, які застосовуються на фронті, по деяких, по більшості бригад, 95% дронів. Ну, по деяких підрозділах, там, можливо, я за всіх не скажу. Можливо, є кілька, де не 95, а скажімо там, 70-80% да, дронів це волонтерські дрони. Це дрони, які купила не держава. Виникає питання: ну, а де? А питання дуже просте це тема окремого ефіру, але, на жаль, системні дії по розвитку. Безпілотники в застосуванні дронів в Збройних силах України на тактичному рівні досі не відбуваються взагалі. І мені дуже цікаво, а хто ж це таке? З чого така, такий висновок, що ми максимально використовуємо перевагу в засобах безпілотної авіації? Хто ж це сказав? З чого такий висновок є головнокомандувача ЗСУ? Ну, Можу сказати, це. Помилкове бачення. Крім того, це перше. Друге. А звідки виникла взагалі думка, що у нас перевага в безпілотній авіації? Хочу сказати, що далеко не на всьому рівні. Перше, по кількості дронів на полі бою, Мавіки-тактична розвідка, FPV ударні дрони Камікадзе, Мавіки зі Скидом, друзі-росіяни, ні в чому не поступаються. На деяких ділянках фронту переважають в кількості дронів, причому значно, використовують їх більше на тактичному рівні. Тобто, я кажу зараз про тактичний рівень. Квадрокоптери да, поля боя. Ніякої переваги в кількості нема. У нас є перевага в якості застосування це правда. Це перевага особового складу. Тих людей, які добровільно туди зібралися, всі роти ударних безпілотників. Створюють там якісь колективи, шукають спонсорів та за власні кошти. Все це забезпечують, шукають машини, обладнання, людей десь шукають, шукають дрони, самі роблять боєприпаси. Да, до речі, боєприпаси держава не постачає. Ну, шукати треба. Більша частина підрозділів дронів сама змушена виробляти собі боєприпаси, сама собі змушена шукати плати ініціації для того, щоб застосовувати ці підривники, активувати. Ну, я не знаю, чесно кажучи, про максимальність це перебільшення. Ну і крім того, про те, що у нас перевага перебільшення. По деяких видах дронів, таких як ударні дрони далекої дії з системою самонаведення, які є у противника, типу ланцет, розвідники, дрони-розвідники далекої дії, типу Суперкам, а Ударні дрони камікадзе типу Шахед, у росіян чисельна перевага, причому значна. І вони постійно намагаються вдосконалити застосування. І, ну, знов таки, ми бачили відео, як російський дрон з відстані там, понад 50 кілометрів знайшов батарею, зенітно-ракетну батарею «Петріот». І завдяки цьому росіянам вдалося ракетами вразити дві наших, знищити дві наших пускових установки. Ну, 50 кілометрів це велика дальність. Тобто це знов, зовсім не говорить, що у нас там в по деяких напрямках у ворога перевага у, у росіян, а не у нас. Тому ну, ці слова говорять, що, на жаль, необхідної уваги і об'єктивної оцінки, що таке дрони в ЗСУ, як вони застосовуються, в чому перевага, поки що керівництво ЗСУ для себе не склало. Тому я сподіваюся, що Олександр Сирський. Як людина з критичним мисленням, аналітичним мисленням, він все ж таки зверне увагу, і все ж таки створить для себе об'єктивну картину, що ж таки у нас відбувається з дронами. Бо нам потрібно, ми по чисельності росіян не переб'ємо. Ми можемо, ми їх знищуємо, завдаємо втрати завдяки якості. Нам треба покращувати управління організацією в першу чергу. І планування, звичайно, як закупівель, так і проведення самих операцій дронами. А чи планується у нас, чи є у нас дрони зараз головним інструментом ведення бойових дій? Про що у нас думають зараз генерали? Послати когось штурмовиків в окопи, чи вони спочатку ретельно планують застосування дронів на якомусь напрямку? На жаль, в більшості випадків думають про те, як послати кудись людей, а не про те, як організувати роботу дронів на певних ділянках і забезпечити там перевагу. Ну, така реальність. Тому я сподіваюся, що ці слова, такий аванс, і Олександр Сирський, найближчим часом займеться питанням дронів і вдосконалить цей, цей компонент ЗСУ саме так, як тут сказано, щоб у нас було максимальне використання переваги безпілотної авіації. Далі. Наступна цитата Олександра Сильського. Противник продовжує наступальні дії на широкому фронті, намагається будь-якою ціною вийти на кордони Донецької та Луганської областей. Так, ось у нас цитата. Да. Потіснити нас на лівому березі Дніпра у Запорізькій області. На певних ділянках фронту нам вдалося вирівняти ситуацію щодо артилерії. Це відразу позначилось на обстановці в цілому. Наші артилеристи використовують високоточні боєприпаси для ураження скупчень противника за десятки кілометрів від лінії фронту. Ворог цілодобово не лише має значні втрати в силі силій техніці, він ніколи ніде не може почуватися у безпеці. Це важливий психологічний чинник, і в не буде спокою на нашій землі. Так, ну тут можу тільки погодитись. Я хочу сказати, що дуже важлива фраза в цьому блоці, що мета росіян вийти на кордони Донецької і Луганської області. Ну, в Луганській області вони фактично і так на них. А от. Вийти на кордони Донецької області. Так, да, кордони Донецької області це дійсно основна стратегічна мета росіян. Вони хочуть силою нас продавити і захопити весь Донбас. Це правда. Мене також трошки тут здивувало, потіснити нас на лівому березі Дніпра у Запорізькій області. Так, ну, да, ну, от е, Теж фраза. Потіснити. Ну, вони там намагаються нас вибити всі наслідки, всі ті плацдарми, всі ті балкони, які були створені в російській обороні під час а, літніх наступальних операцій 23 го року. Так, ну, в принципі, можу погодитись з цими оцінками, тут питань нема. Далі цитата Сирського. Наступний абзац. Так, давайте подивимось. Зрозуміло, що це статистика, але важливо знати, за лютий березень цього року, на 26 березня, ворог втратив понад 570 танків, 1430 бойових бронемашин, майже 1680 артилерійських систем та 64 системи ППО. Водночас сили оборони утримують під контролем головні висоти та райони оборони. Наша мета не допустити втрати своєї території, максимально виснажити противника, завдати найбільше можливих втрат, сформувати підготувати резерви для проведення наступальних дій. Дуже суттєвим є і те, що активність ворога у повітрі також вдалося знизити зрозуміло, завдяки майстерності наших підрозділів ППО. Протягом 10 днів у лютому вони збили 13 літаків противника. Зокрема, відразу два стратегічно важливих літаки спостереження та управління А-50. Так, ну давайте ще раз цю цитату подивимось: вона важлива, там багато всякої різної важливої деталізованої інформації. Перше по втратах. Ну, можна погодити, що в принципі втрата це там, не обов'язкове знищення, це може бути і пошкодження. Я думаю, що порядок цифр такий. Артилерійські системи, я думаю, це з врахуванням мінометів і всього всього, бо, якщо чесно, цифра артилерійських систем мене трошки здивувала. Тут їх більше, ніж бойових броньованих машин. Ну, Я не знаю, наскільки це відповідає там. точним даним, це звірна інформація, можливо якась помилка. Ну, щось тут Артилерії більше, ніж БМП, які в атак... БТРів, які постійно в атаках згорають. Uh, так, ну В цілому думаю, що порядок можливий такий. Якщо рахувати, що все це знищено, ушкоджено так, І знищено та ушкоджено, думаю, що там за два місяці це реально, оскільки росіяни постійно, майже кожного дня, застосовують велику кількість бронетехніки для атак. Ну, артилерії з системам ППО тут не знаю чисельність, яка там знищено та ушкоджена. По ППО, скоріше за все, точно, по артилерійських системах, мені здається, там не з 1680, а скоріше 168, можливо, нолік зайвий. Так, водночас Силу оборони України отримують під контролем головні висоти та райони оборони. Ну, знов таки, ми втратили Авдіївку, а це якраз панівна висота над своєю місцевістю. Тому тут говорити, що ми контролюємо. Ну, окей. Ми контролюємо, контролюємо поки що ту частину Донбаса і ту частину фронту, де ми є, ворог швидко не просувається. Окей, наша мета не допустити втрати своєї території. Так, це зрозуміло, погоджуюсь, підготувати резерви для проведення наступальних дій. На це я хочу звернути увагу. Ця фраза мені подобається, що в армії мають бути резерви. Такі резерви у нас, на жаль, боєздатні. Так, у нас з цим велика проблема, бо у нас треба люди постійно на фронт на поповнення. І у нас через це постійно виснажуються резерви, і резерви треба боєготові. Будемо сподіватися, що Сирський все ж таки це зараз налагодить. Я не знаю, це вже він з Верховним головнокомандувачем має вирішувати. так далі. Дуже суттєвим є те, що активність ворога у повітрі вдалося знизити. Друзі, ну тут я не можу погодитись повністю на деякий час у лютому, дійсно, на деякий час, коли росіян збивають, коли працює наше ППО ефективно, так, вони роблять відкат. Зменшується кількість бомбардувань. Але, звичайно, Росія веде і боротьбу з нашими, з нашими зенітно-ракетними системами, з нашими радарами. Тому, на жаль, застосування. Авіабомб, керованих авіабомб, на жаль, воно не знизилось. Воно є масованим. І, на жаль, ворог має тут велику перевагу, і це зараз основний засіб просування вогньової підтримки росіян. І поки що ми не можемо повністю прикрити війська на полі боя, прикрити наші стратегічні об'єкти. Це реальність, це не тому, що там хтось хороший, поганий, просто цих систем навіть не вистачає. Ну і треба, звичайно, робити висновки з того, щоб не повторювати такі болючі поразки, як коли ворогу вдалося вразити батарею Петріотів. Далі йдемо. Так, що там у нас наступна цитата? Давайте подивимось. Так. Тож, з майстерністю особового складу в нас усе гаразд. Ну, окей. Це можна. можна, скажімо так, утриматись від коментарів. Дійсно, у нас в армії є багато кваліфікованих, професійних людей, без всяких жартів, у яких усе гаразд. Є такі, у яких усе гаразд, але в цілому треба сказати, що українська армія. Ну, значно ну, підвищує свою майстерність і застосування багатьох видів озброєння і бойовий досвід операторів розрахунків. Він зростає командирів. Так далі що у нас? По цитаті давайте цю цитату завершимо все ж таки її. Ну, цю цитату, яка була. Будь ласка. Так, з майстерністю особового складу. У нас усе гаразд. Сподіваємося отримати від партнерів більшу кількість засобів ППО і головне ракет до них, особливо з дорахуванням того, що ворог перейшов до тактики масованих повітряних ударів як по українських військах, так і по цивільній інфраструктурі. Ми зобов'язані їх захистити. Так, ну дійсно, тут можна сказати, що можна тільки погодитись, що нам треба. Звичайно, більша кількість засобів ППО, це тільки наші західні союзники, можуть нам садати, на жаль, на даний момент. Ну і треба це максимально використовувати з майстерністю. Ми змінюємо наступна цитата сильського: ми змінюємо тактику дій і на морі. Атаки без екіпажних дронів на кораблі противника такі ефективні, що це дає змогу говорити про зміну стратегії бойових дій на морі. Ми цілеспрямово нанищимо російський Чорноморський флот і робитимемо це далі. Останні ураження декількох кораблів у Севастополі якраз ще одне підтвердження цього. Тут можу погодитись, атаки без екіпажних дронів, вони ефективні, стратегія росіян дійсно змінилась. російський Чорноморський флот просто поховався по базах, це як у Другу світову війну, коли вони ховались від авіації. А зараз вони ховаються від безекіпажних катерів. А, ну, Чорноморського флота така доля. Як ми згадаємо, під час Кримської війни 1853-56 років, це в 19 столітті, Чорноморський флот російський, він весь самозатопився у Севастополі. А, тут у Другу світову війну його розбила авіація і він теж поховався по базах. Ну а зараз під час Скажімо так, Третьої світової, безекіпажні катери, керовані дрони, які українці розробили прям ентузіасти і волонтери прям під час бойових дій. Зараз вже його знов флот російський веде оборону в базах, і там його знищують. Це дійсно приємно відмітити, і російський флот, його активність, його операційна зона значно звужена. Це правда, не значить, що одними безекіпажними катерами можна його ліквідувати. Ворог намагається уникнути ударів безекіпажних морських дронів, і, звичайно, це ще ця війна на морі, вона ще далеко не завершена. Um, так, але дійсно я думаю, що весь світ шокований, що можна державу, якої нема флота, просто завдала, розгромила, перетопила вже майже половину боєздатних бойових кораблів Російського Чорноморського флоту, які там стільки років а, плавали, і тут лякали всі весь е, Чорноморський регіон. Тим як вони тут будуть всіх бити з моря. Mm, так. Далі, наступна цитата. Питання тут є. Ваше призначення відбулось після гучної і будемо відверти ви не зовсім зрозумілої відставки з цієї посади генерала Валерія Залужного. З чим пов'язані такі зміни, як і переформатування практично усього військового керівництва? Як такі пертурбації були сприйняті у військах? Відповідь. У військових є один обов'язок. Ми не обговорюємо наказів, ми їх виконуємо. Виконуємо. Так що, якщо у президента країни були причин для такої заміни, особливо під час активної фази війни, значить ці причини вагомі. Ми з Валерієм Федоровичем працювали пліч опліч у найважчі часи від початку вторгнення, повномасштабного вторгнення то навіть раніше, працювали як одна команда. Бажаю йому успіхів на новій дуже відповідальній посаді. Можу сказати, що всі наші знання, весь досвід. А, ну далі наступний блок. Так, да, друзі, ну що сказати? Звичайно, тут ніяких пояснень таких відповідей. Ну, у не може дати прямі відповіді на запитання. Звичайно, зміна залужного політичний має характер. Хочу сказати, що ті заяви, знаєте, тут в інтерв'ю про, про це нічого нема. А давайте згадаємо, президент Володимир Зеленський він же заявив. Перед звільненням, власно кажучи, після звільнення залужно він окреслив, дав такі вісім наказів сирському, які сирський має виконати. Перший наказ це створити план дій стратегічний на 2024 рік. В найкоротші терміни було сказано. Тут в інтерв'ю жодного слова. Де цей план? Про нього ніхто не каже. Сам. Володимир Зеленський вже забув про цей план, жодного разу з того часу не говорив, що у нього є план, що сирський підготував план, взагалі забув про це. Коли знімали залужного, це було таке: він, він навіть на прес-конференції казав, треба план, план на 24 й рік, завдання сирському план. Тут бах, в інтерв'ю ніякого плана нема. А, ніяких коментарів президента чи когось ще про план нема. Де план? Це ще раз говорить про те, що зніміна зняття залужного, це була політична історія. Ну і сирський, звичайно, не може це коментувати. Хочу сказати, треба в справедливості зради сказати, що все ж таки те, що зараз раніше Зеленський фактично штучно створив дві армії армію Сирську, армію залужного розподілив, створив конкуренцію між збройних силах, між двома командир, командувачами вищого рівня. Абсурдно, взагалі, зараз хоча б є один відповідальний. так, Зараз вже не можна сказати, що там ось це він. Є сирський один, він відповідає. Вже нема на кого. кивати, можна тільки сказати, що там щось вище керівництво не забезпечує, але, в принципі, це питання сирського. Плану нема, як ми бачимо. ну і Інші там були, до речі, ну це не тема цього ефіру. Ми пізніше скажемо про стратегію Зеленського. Це тема окремого ефіру, його завдання для сирського і що було виконано. Так, далі йдемо. Наступна цитата. Можу сказати, що всі наші знання і весь досвід, який набутий під час повномасштабної війни з переважальними силами противника, будуть спрямовані на підвищення ефективності наших дій, максимальне ураження ударних угруповань противника. На цій основі ми відпрацьовуємо алгоритми роботи органів військового управління на всіх рівнях. Йдеться про детальне, ретельне планування дій об'єднань, з'єднані частин. Зрозуміло, з урахуванням потреб фронту. Власне, від чіткої роботи цієї вертикалі, яка охоплює планування та забезпечення бойових дій, від своєчасного постачання новітньої зброї та боєприпасів від західних партнерів, залежить не лише успіх кожної з військових операцій, але й життя людей. Про це варто пам'ятати командирам усіх рівнів і нашим союзникам на Заході. Ми постійно про це нагадуємо. Так, друзі, ну це дуже важливий фрагмент. Я думаю, що він викличе резонанс в армії. Так, ну хочу сказати, що мені важко сказати, ну зараз от йде мова про стратегічні рішення. Друзі, ну, що таке досвід на війні? Досвід на війні є особистий індивідуальний. Він у кожної людини у кожного керівника свій. Своє бачення. Досвід, який змінює хід війни, це досвід, який має відображатися в документах планування для того, щоб як тут сказано, відпрацьовувати алгоритми роботи органів військового управління. І з цією фразою я цілком згоден у сирського. Абсолютно. Це ключове. Перевагу створює управління організація. Це збільшує ефективність наших дій, зменшує ефективність дій противника за умови його технічної чисельної переваги. Тому хочу сказати одне: а в чому цей досвід виражається? Якщо досвід є, то він не в голові однієї людини. не двох, не трьох. Досвід це зміни в статути, це зміни в алгоритми. Це зміни в оперативні процедури, в порядок застосування військ. Це все має бути десь зафіксовано. Досвід це проведення післяопераційного аналізу, after action review, про який ми говоримо, що дозволяє постійно вдосконалювати процес військового управління і вчити, не солдат вчити, генералів вчити. То у нас тільки солдат люблять вчити. А генерали, коли вчитись будуть, їм що, не треба вчитись? На чому? На методичних матеріалах. А чи робить у нас? Чи робив у нас, скажімо так, головнокомандувач сухопутних військ і команд... головнокомандувач Осув Хортиця Олександр Сирський такі розбори. Ну, я бачив, наприклад, по Солідару. Розбір по Солідару, аналіз він зводився до того, що проблеми були тільки у командирів бригад. Під час проведення операції, а командири бригади погано готували солдати підлеглих. І от тому там сталися проблеми. А жодного слова про відповідальність за невчасне застосування військ, нереалістичну постановку завдань, відсутність тилових ліній оборони до генералів не було такий дуже дивний досвід. У нас чомусь досвід, він тільки. Для виконавців досвід, а керівники чомусь вважають, що у них досвід він якось сам по собі приходить в голову. Досвід має бути структурований у вигляді нормативних розпорядчих документів, у вигляді документів планування, які визначають порядок застосування підготовки організації бойових дій. Це, ну, це очевидні речі насправді. Я хочу сказати, що. Можна багато говорити красивих фраз, що ми виживаємо досвід. А я вам хочу сказати, що поки в Україні, в нашій армії, не буде застосований автоекшн-рев'ю, оперативна процедура армії США, стандарт TC 2520, поки це не буде зроблено, не треба казати, що ми вивчаємо досвід. Ми не вивчаємо досвід. Ми говоримо, що вивчаємо досвід. А наші аналітичні документи, як отой по Солідару, це оці документи післяопераційні, вони, у них одна ціль показати, що жоден начальник не причетний, не винуватий, не несе відповідальності. І перекласти свою відповідальність на якогось рядового виконавця, з якого ніхто нічого не спитає. Тобто не вдосконалення. Тому, на жаль, друзі, не можу погодитись. Цими тезами в повному обсязі. Так. Тут стосовно хотілося би сказати ще така дуже, дуже вибухова штука. Детальне. Ми відпрацьовуємо, відпрацьовуємо алгоритми роботи органів військового управління. Йдеться про детальне, ретельне планування дій об'єднань з'єднані частин з урахуванням потреб фронту. Друзі, ну, на жаль, хочу сказати, це дуже суб'єктивна штука. М'яко кажучи з того, що я бачу на фронті. Знаєте, коли командири, командувачі вищого рівня просять, щоб їм раз на тиждень давали паперові карти, щоб вони дивилися обстановку і на карті розписувались, хто що контролює, то це не ретельне планування, це бюрократизм, задовбування підлеглих зайвою, нікому не потрібною роботою. І це відсутність розуміння. Що тактика бойових дій передбачає відповідальність не за СПІ, десь там намальовані, а за утримання полоси відповідальності? Про це знає кожен командир. Але чомусь забувають люди, коли туди призначаються на вищі посади і починають оце потім дзвонити, кричати: а який порядок постановки завдань? У нас що, почали завдання? Ретельно плануватись, наприклад, по кропіві, визначати кроки, маршрути, графіки, які б були реалістичні. Чи у нас досі є практика, коли по телефону телефонують, завтра на шосту ранка бути там-та-там-та, марш здійснити, самому знайти взаємодію, з тим першим, два, другим, третім все зробити вночі вийти кудись. Ось я вам вмикаю, там ось подивіться, ось карта тикаю пальцем. У нас таке є. Це таке питання для військових, хто в курсі. На жаль, м'яко кажучи, практикується, м'яко кажучи, широко практикується. Планування на словах тичком пальця по карті, паперові. Планування йдіть розберіться, знайдіть собі взаємодію. Тому, ну, якщо чесно, мені не зрозуміло, а що за планування. Я зараз хочу сказати, що у нас і раніше були проблеми з плануванням. І при попередники Олександра Сирського, теж Валерії Залужному, на жаль, от такий був порядок верніше, безпорядок, який не відповідав насправді реаліям війни з плануванням. Це було на багатьох рівнях, і це не секрет. Але зараз хотілося б знов-таки ніхто не вимагає, на мій погляд від сирського, щоб він казав: я навів лад, все добре. Ну Ми всі розуміємо, що він тільки з початку лютого на посаді. Ну, навіщо казати те, для чого, м'яко кажучи, передчасний оптимізм взагалі? Ну, навіщо це? Треба, на мій погляд, визначати проблему і казати, що нам треба робити в тій чи іншій галузі. А тут е, багато таких місць в інтерв'ю, де такі: знаєте, все добре, все класно, у нас всюди порядок, все напружено, але контрольовано. Та я вам хочу сказати, я б взагалі е, командуванню на фронті фразу напружено контрольовано» Заборонив використовувати для опису бойових дій. Фразу напружено-контрольовано я б генералам дозволив використовувати виключно в особистому житті. Ну, це не відповідає абсолютно тому, що відбувається на повномасштабній війні. Напружено, контрольовано, воно на війні не буває. Або ворог йде вперед, або ми. І нам треба показувати обстановку об'єктивно. Що у ворога тактична перевага, що у нас перевага, які сили у нас є. А у нас, на жаль, за багатьма такими оптимістичними, заспокійливими фразами вкривається, на жаль, небажання говорити правду. І оце найбільша проблема на фронті. Так. Наші штаби повинні знати всі. Наступна цитата сирського. Наші штаби повинні знати всі без винятку потреби фронту і володіти ситуацією на кожній його ділянці. У цьому на першому плані є кваліфікація офіцерів, що належать до органів військового управління. Можу підтвердити, що склад Генерального штабу та інших органів військового управління буде оновлений завдяки бойовим офіцерам з великим практичним досвідом бойових дій. Які вони набували на полях вже цієї війни. Наші штаби повинні знати усі без винятку потреби фронту, володіти ситуацією на кожній його ділянці. Якщо чесно, я здивований, а у нас що, раніше штаби цього не знали? Не володіли потребами? Чи це якась така таємна інформація? Чи я не зрозумів насправді? Хочу вам сказати, що у нас така купа звітності. Така купа формулярів і документації на всі випадки життя в армії, що вони здається знають більше, ніж їм треба, ніж це необхідно. Комісії, перевірки, документообіг, він в армії просто страшенний. Його треба скорочувати. Не треба усім штабам усе знати. Штабам треба знати те, що стосується їх рівнів. А у нас є велика проблема. Що у нас штаби ОСУ оперативно-стратегічні, ну, в ручному режимі керують постійно взводами і ротами. І це не значить, що вони знають, що відбувається. Це значить, що вони ну, підміняють і дезорганізують створену систему управління і знають набагато більше, ніж ну, і намагаються знати набагато більше, ніж необхідно для ефективного застосування військ і створюють проблеми підлеглим підрозділом. Ось, це велика насправді проблема. І ті командири. Ну і тут що хочу сказати: склад органу, органів військового управління буде оновлений завдяки бойовим офіцерам з великим практичним досвідом бойових дій. Хочу сказати, що знаєте, отут от якраз перекликається з досвідом, про який раніше казав Сирський: досвід війни у всіх різний. І немає у нас в Україні єдиної методики, оцінки, а що таке ефективні бойові дії. Як їх оцінити? Які критерії? Багато загиблих це успішний командир чи ні? Чи той, хто більше знищив ворога ефективний командир. Я хочу сказати, що завдяки такій суб'єктивності є і а, ну, помилкові рішення, які, до речі, робив, робив в своїй практиці сам Олександр Сирський. Давайте згадаємо, як був звільнений. Зняти з посади командир 93-ї бригади Руслан Шевчук. за бойові дії під Бахму... на Бахмуті. Бригада просто чудово виконувала всі завдання. Втрати ворога були просто в багато разів вище за наші. Просто неймовірним... неймовірними майстерними діями бригада втримувала фронт з великими жертвами. Комбриган чомусь зняли. Чому його зняли? Ну, таке було рішення сирського. І, друзі, я думаю, що жодна людина в армії не скаже, що це було виправдане рішення. Це було помилкове рішення. А, досвід, да? то кого ж просувають тоді на вищі органи управління? Друге, хочу сказати: ну, от зараз ситуація. Зняли комбрига 47-ї бригади Рюмшина. Чому його зняли? Що було поганого? Всі суміжники, особовий склад абсолютно позитивно, і е, підтримували діяльність е, комбрига і схвально, і відео по знищенню противника було величезна кількість. Ну і чому ж тоді людину знімають, пересувають на іншу посаду? Який це досвід? Чий це досвід? Ну це теж е, рішення, яке нічим не обґрунтовано. Ну і навіщо це робити? І навіщо казати, що там буде бойовий досвід? Який бойовий досвід? Чий? Зараз вон, генерала Содоля поставили командувачем УСУ в Хортиця замість Сельського. Ну і що, у нас змінилось? Якщо чесно, якщо бачиш, як воює зараз Хортиця, таке враження, що там нічого не змінилось, ніякий досвід війни взагалі. Ніч... Змі... В чому зміни? Ну, як. Як намагались зводи кудись затикнути туди-сюди, перетасувати роти, там, ну так і зараз це відбувається. Небажання визнавати обстановку, перетасування кадрів. Ну, що змінилось, можна сказати? Ні. Навіщо таке робити? Кого це заспокоює? Знаєте, таке ніби враження, що у нас якісь мирні маневри мирного часу. Ну, навіщо це робити? Ніхто не вимагає. Ніхто не вимагає зараз від нового керівництва ЗСУ е, якогось визнання, що все погано, ми все зробили. Та ми розуміємо, ви тільки на посаді. Ну навіщо перебільшувати, казати те, що не відповідає обстановці. Ви ж, я вважаю, що Олександр Сирський новий лідер в армії, і він має вести себе як лідер в армії, а не звітувати перед кимось незрозуміло ким. Ну перед ким, кого це, кому ця інформація потрібна? Це ж армія читає в першу чергу. Підлеглі військовослужбовці. Їм треба та інформація, яка показує, що керівництво розуміє об'єктивну ситуацію, чітко розуміє проблеми, перевагу противника, наші недоліки. І визначаючи ці недоліки і проблеми, ми розуміємо, ми знаємо, де нам стати сильніше, де ми будемо йти вперед. Ну, це буде правда і це мотивує. А заспокоїти кого? Я не знаю. Після втрати Авдівки, Майнки, просування противника, кого ми хочемо так заспокоювати? Я не розумію мету. Мета в цьому інтерв'ю, вона ну, трошки незрозуміла. Так, далі цитата. Які зміни відбудуться на полі бою після вашого призначення? Ситуація на полі бою залежить не лише від головнокомандувача, як ви розумієте. Сучасна війна вимагає рішучості та ініціативи на місцях, саме там, де точаться бойові дії. Успіх бойових операцій залежить від офіцерів, сержантів, солдат, які перебувають в окопах та на опорних пунктах. Саме вони на своїх плечах несуть це величезне навантаження. Ми можемо визначати стратегію, і проводити координацію дій, оперативно відповідати, відповідати на зміни обстановки та на потреби фронту. Водночас, в основі філософії застосування військ. Принаймні, це моя позиція. Має бути покладена головна формула. Найцінніше, що мають Збройні сили, це люди. Наше завдання берегти їхнє життя та водночас завдавати максимальних втрат ворогові. Реалізація цього принципу вимагає дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням військових частин підрозділів. Люди в нас герої, але їхні сили не безмежні. Вони потребують відновлення відпочинку. Тому на сьогодні вже запущений процес ротації військових частин на лінії фронту, що дає нам змогу повноцінно відновити боєздатність не лише техніки, а насамперед забезпечити відпочинок та відновлення військовослужбовців. <кхід> так, ну тут потім я продовжу цю цитату. Тут важливо відмітити. Дійсно, варто відмітити, в даному випадку, випадку, дійсно, Олександр Сирський сказав правду, його слова відповідають повністю дійсності. Він почав процес ротації. І кілька наших бригад, які просто жили роками на лінії фронту напередку, зараз, нарешті, замінені ротації, частково. Відбуваються, і це дуже позитивний сигнал, який варто вітати, відмічати. Ну, а стосовно там людей, ну, я згоден. І головне, щоб, знаєте, у нас забота про людей, вона відображалась безпосередньо в нашому плануванні організації забезпечені. Оце основне, тоді про людей дбають. Не тільки морально, а практично. Це дуже хотілося б бачити. Зміни в цьому напрямку. Але я хочу відмітити, що тут є вже є правда в словах сирського, і треба це вітати стосовно ротації військових частин на фронті. Далі продовжу цитату: для забезпечення цього процесу нам, потріб... процесу ротації, мається на нам потрібні люди. Хотів би, щоб кожен чоловік призовного віку в Україні усвідомлював від його волі та дій залежить, щоб Україна вистояла. Щоб ви розуміли, цей процес не обмежується тільки діяльністю ТЦК. Це комплекс питань, який містить навчання людей, належне екіпірування та забезпечення. Такі зусилля охоплюють. Так, ось дякую цитата. Охоплюють. Такі зусилля охоплюють. Заходи соціального захисту військовослужбовців, членів їхніх родин. Треба потурбуватися про те, як складається життя військовослужбовця після звільнення або демобілізації. Лише з усиллями Збройних сил виконати ці завдання неможливо. Ми бачимо, що держава не стоїть осторонь і створює механізм для розв'язання цих питань. Українці йдуть захищати свою країну, зокрема повертаючись за кордону, ми маємо багато добровольців, і це не перебільшення. Я не стверджую, що проблем нема, але наголошую, що ми робимо все для того, щоб їх розв'язати. Ну, з цією останньою фразою не можна не погодитись. А щодо іншого, держава не стоїть осторонь, створює механізм для розв'язання питань мобілізації. Ну, він створюється, просто він вже багато років створюється і все ніяк не створиться. Бригада а, держава, вибачаюсь. Держава чомусь не поспішає. Але у сирського є як потимізм, ну і стосовно добровольців. Це правда, дійсно добровольці в армію досі йдуть. На жаль, це не те кількість, яка необхідна для того, щоб поповнювати всі бойові частини. І, і, і тому без правильно організованої мобілізації цього не відбудеться. Але мобілізація потрібна справедлива. Да, справедлива має бути мобілізація, тому що. Вона не може дійсно, як згоден з сирським, обмежувати стільки ТЦК. Але ми розуміємо, що в цьому інтерв'ю сирський не може вимагати від президента Зеленського і уряду, які відповідають за законом за організацію мобілізації, чогось. Бо інакше в нього будуть такі проблеми, як були у його попередника Залужного. Так, далі. Раніше казали, що для, підтримання забез... Наступне питання, цитата. для забезпечення боєздатності і ротації підрозділів частин ЗСУ на фронті необхідно мобілізувати 500 тисяч людей. Наскільки реальним є таке число тепер? Відповідь. Після перегляду внутрішніх ресурсів та уточнення бойового складу ця цифра була суттєво зменшена. Ми очікуємо, що в нас буде достатньо людей, здатних захищати Батьківщину. Ну, чесно кажучи, я трошки здивований. А, що значить суттєво? Да, дякую за цю цитату. Що значить суттєво? Суттєво, збере, суттєво зменшено? Ну, насправді. Нам потрібна велика кількість людей, які будуть мобілізовані. Але має бути логіка мобілізації, наскільки ці люди приходять. І підстав для того, щоб зменшувати 500 тисяч, нема ніяких. Які розрахунки. Дивіться, тут є така маніпуляція, насправді ніде не було сказано, що залужний вимагав 500 тисяч призвати одномоментно в один місяць. Ця цифра була потреби людей на рік. Якби в 2023 році Зеленський, який відповідає за мобілізацію, оголосив про призов 500 тисяч, то можна було б і певний був створений справедливий механізм. Які категорії людей підлягають, які не підлягають. Якщо б це було все визначено, то. Тоді б був би якийсь план мобілізації, кого в першу чергу, кого в другу, в те, такий, такий місяць. Була б логіка. І звичайно, що це не одночасно все відбувається. Але те, що в Україні доведеться призивати 500 тисяч людей під час війни, це факт. Абсолютний факт. Це не значить, що це треба буде робити одразу. Але це з часом, так і ця цифра буде мобілізована. Ну а чому? Тому що. Армія зараз діюча, вона потребує ротації. Якщо у нас сили оборони мільйон людей, то їх треба інколи їм давати, когось звільняти, когось заміняти, ротувати. Ну, звичайно, там треба набагато більше людей. Це очевидно. Тому, ну, така відповідь дипломатична, просто сирський пам'ятає, що Зеленський тоді накинувся на залужного і не хоче отримати своє. Що там говориться про. Uh... Так, далі. Uh... Далі продовжу цитату. Так. Тре... Так. Треба заважити на те, що люди не роботи, вони виснажуються фізично-психологічно. Так. Достатньо згадати, що бойова 110-та бригада була задіяна на авдіївському напрямку від початку повномасштабного вторгнення. Їм треба відновитись відпочити. Це об'єктивна необхідність. Таких частин чимало. Так, це правда. Е, можна тільки вітати таку оцінку дійсно по 110-тій бригаді е, і по інших частинах, які зараз відводяться. Наразі ми переглядаємо чисельність певних частин, які не беруть. Так, да, це цитата, продовжуємо. Наразі ми переглядаємо чисельність певних частин, які не беруть участі у бойових діях на підставі аудиту їхньої діяльності. Це дало нам змогу вивільнити тисячі військовослужбовців і спрямувати їх до бойових частин. От тут треба торкнутися. Дійсно, частина військовослужбовців, наприклад, з повітряних сил, столових підрозділів, з підрозділів охорони, дійсно перекидають зараз на поповнення передових бойових частин. Але яка кількість цих людей? Чи можуть вони замінити з собою відсутність мобілізації? Їх що там, сотні тисяч? Ні. Їх десятки тисяч? Ні. Їх не так багато. Вони якісь поточні втрати, на який період перекриють невеликий період. І вони не поповнять ці втрати і не комплект військ. Ну, тому так. Це дуже добре, що це робиться, аудит, і, можливо, це виправдано. що тут видніше. Зараз я не можу про це сказати, кого там прибирають, потрібних людей, непотрібних. Але хочу сказати, що це абсолютно таке тимчасове, тимчасова імпровізація це не системна робота. І без нової, нового порядку мобілізації, який мають затвердити президент Зеленський, нічого не буде. Так, ну тут якраз Сирський говорить, що треба утриматись від далі, в цитата що треба утриматись від крайнощів. І у всіх арміях світу є особовий склад, який не бере участь у бойових діях, але забезпечує бойові підрозділи. Це не менш важлива частина роботи. Ці люди роблять свій внесок в ефективність в бойових дій. Я повністю підтримую, це справедливо, і дай Бог, щоб це дійсно не призвело пошуки, як би нам не проводити мобілізацію, не призвело до того, що у нас. А всі тилові, всі підрозділи, які не на першій другій лінії, всіх кинуть в окопи. Ну, забезпечення потрібне армії. Хоч далі цитата: хочу наголосити, громадяни, які приходять до війська після мобілізації, не потрапляють відразу на фронт. За деяким, за дуже спеціальними винятками, коли у людини вже є бойовий досвід. Переважна частина осіб перебувають до навчальних військових частин та центрів. Кількість людей, які проходять таке навчання на лютий поточного року становила 84% мобілізованих. Лише після навчання їх можуть спрямувати на доукомплектування військових частин для відновлення боєздатності. Ну, це можна тільки вітати. Хочу сказати, що на жаль, якість підготовки солдат-сержантів в учбових центрах залишається, на жаль, недостатньою. Але дуже важливо, що дійсно діє порядок. Що нульових не посилають. Це я можу тільки вітати, і в цьому погоджуюсь і підтримую головнокомандувача ЗСУ. Хочу сказати тільки, що треба переглядати систему бойової підготовки, тому що кожна бригада, крім того, що там два місяці дає держава в учбовому центрі, підготовка дуже низька, і вона не відповідає вимогам війни. Тому. Вимога часу це окремі учбові підрозділи, які як мінімум два місяці додатково могли б проводити підготовку після прибуття будь-якого поповнення в самій бригаді. І в два місяці це має бути час, визначений чітко, який солдат має дійсно пройти всебічну підготовку. Ну, для цього знов таки потрібні системні рішення. Коли українські війська виходили з Авдіївки, наступна цитата: російська пропаганда кричала ледь не про тисячі полонених українців, що відбувалось насправді. Ми відвели сили з Авдіївки, тому що ворог мав суттєву перевагу. На жаль, у ході боїв 25 українських військовослужбовців потрапило в російський полон. Це війна. Російські пропагандисти намагаються використати відео з полоненими для дискредитації сил оборони. А, друзі, тут це правда. Сирський сказав правду. Дійсно, я теж не бачив на відео більше 25-30 максимум людей, які потрапили у полон взагалі під час всієї фінальної фази, не тільки під час виходу з Авдіївки, а під час боїв за останні два тижні. Дійсно, так. Все ж таки, відхід був в цілому, незважаючи на такі важкі умови, його намагалися зробити якось організовано. І головне, що наші воїни завдали росіянам таких величезних втрат під час штурму Авдіївки в техніці, в людях, що, в принципі, ворог не сидів на плечах і не намагався там прям обігнати наших, їм не вдалося оточити наші підрозділи, крім одного нашої роти, яка була оточена на опорному пункті Зеніт. Всі інші війська. Відходили деякі з боєм, але в принципі противник такого щільного переслідування не вів. Це дозволило в принципі, уникнути великої кількості втрат при відході. Ну і загалом під час усіх цих маневрених боїв останніх днів, ну, втрати в полоні, да, не більше 25 людей. Так... Ем... Хочу сказати, що солдатам, якщо вони, полоненим, якщо вони мене почують, їхнім родинам, ми нікого не забули, робимо все, щоб визволити всіх військовослужбовців з полону. До цього залучені керівництво нашої держави. Варто пам'ятати, що наступ на Авдіївку обернувся для ворога значними втратами. Це навряд чи будуть відповідати в російському телевізорі в період з 10 жовтня 2023 року до 17 лютого 2024 року. Тобто з початку штурму Авдіївки до відходу наших військ. Російські загарбники втратили 47 176 особового складу, 364 танки, 748 броньованих машин, 248 артилерійських систем, 5 літаків. Сили оборони України на цьому напрямку взяли в полон 95 російських окупантів. Думаю, що ці цифри дійсно абсолютно близькі до реальності. Я думаю, що це просто загальні втрати як вбитими, так і пораненими, які втратили росіяни. Але дійсно там рахунок вбитих. Ну, російські джерела кажуть, що за цей період вони втратили 16 тисяч тільки вбитими. Ну і, до речі, хочу сказати, що це якраз б'ється з цією цифрою: 16 тисяч і якраз 48. Загальна. Я думаю, що це якраз співпадає, те, що було оприлюднено російськими джерелами, і те, що ми бачимо тут, зведення, які дав Сирський. По танках і ББМ, я думаю, що це теж абсолютно реальні цифри, тому що якщо включити туди ще й пошкоджену техніку, 100% це відповідає дійсності. Хочу сказати, що тільки в жовтні, за один жовтень. Росіяни втратили, за даними нашої аеророзвідки, те, що є на відео, близько 200 одиниць бронетехніки. Тому ці цифри, в принципі, вони об'єктивні, пополонених також. Тут можна тільки погодитись. Так, далі, наступне, ну там про Харків, там підготовку. Окей, підготовка йде. Не можу запитати, де поділися лінії фортифікації. Цитата. Питання. Де поділись лінії фортифікації, на які наші війська мали б відійти з Авдіївки? Відповідь. Почну з головного. Нам вдалося зупинити противника неподалік Авдіївки, використовуючи позиції, які обладнували під час бою. Основна лінія фортифікаційних споруд обладнана, розміщена значно далі, у глибині нашої оборони. Наразі триває підготовка потужних ліній оборони на майже всіх загрозливих напрямках. Для керівництва держави ЗСУ, для місцевих органів адміністрацій, зведення фортифікаційних поруд, споруд тепер є одним із пріоритетів. Ось підготовлення укріплення зберігають життя наших воїнів. Ну тут одразу, друзі, відповідь. Чомусь раніше для керівництва держави та місцевих адміністрацій зведення фортифікаційних споруд не було, очевидно, пріоритетом, бо воно тільки тепер є пріоритетом. Як відомо, в 2022-2023 роках, я вже не кажу, перед вторгненням ніяких системних фортифіка... фортифікаційних робіт спорудження шалонованих ліній оборони, на жаль, не відбувалось. Навколо Бахмута було кілька. Вирито опорних пунктів, але ніякої щільної позиції, ніякого шалонування, ніякого фронту, лінії там, фортифікації. Всього цього не було взагалі. Так само, на жаль, по інших ділянках фронту. Тепер щодо Авдіївки, друзі, Ну, противника зупинили неподалік Авдіївки, скажімо так, в чистому полі. Просто на героїзмі характері професійних діях наших воїнів. 47 механізована бригада, 3 штурмова бригада, 225 окремий штурмовий батальйон, окремі підрозділи 110, ї 53 ї бригади. От вони зупинили. Намагалась 61-а бригада допомогти їй. Нетривалий час, на жаль. Ось. Але ось так зупинили у відкритому полі. В окопах, які вирили самі солдати лопатами і от під час цього організованого в лапках відходу. Тому тут, на жаль, я не можу погодитись. Це така конструкція. Не було підготовлено на оборона, На жаль. Ну, навіщо це казати, коли навіть відео можна подивитись, Бердичів, де йдуть бої, що там є, позиції якісь підготовлені. Та те, що солдат нарив чи в підвалі засів, то і є. Ну, ось і все. Тому, на жаль, тут не можу погодитись з цими оцінками. Основна лінія фортифікаційних споруд обладнана, розміщена значно далі у глибині. Дальше, далі в районі Грудівки на рубежі Висот, побудовані були опорні пункти, ще які існували в 2015 році. Те, що було аж тоді вирито. Оце лінія оборони. Посилюватись вона почала буквально останні пару тижнів. Ну, це добре, можна вітати. Але, звичайно, втримати ворога у відкритому полі довелось, тому що ніяких глибині потужних фортифікаційних ліній укріплень, які б могли стримати противника, не було. І треба було виграти час в тому числі. Час виграється досі. Наші воїни. Змогли наші командири змогли в таких умовах на відкритій місцевості організувати дуже складне застосування військ на адійському напрямку. І незважаючи на те, що у ворога місто, завод і панівні висоти, тим не менше ворога там б'ють і з великими втратами. Треба відмітити, що Сирський сказав там дійсно правду стосовно того, що зараз посилюється обладнання фортифікаційних споруд. Дійсно, зараз, в березні, держава виділила значні кошти нарешті на обладнання фортифікацій, і нарешті почали рити. Це тільки початок. Але це є, це відбувається. Це правда. Я можу тільки вітати, дякую все ж таки, керівництву держави, що вони ну, почали займатися цим процесом. Бо це просто боляче було дивитись, як два роки армія воює. Просто зариваючись в норки в посадках. Ну, це просто з лопатами. Нарешті риє техніка. Нарешті піхота буде заходити не в чисте поле, а на якусь позицію. Тому це правда. І дійсно, зараз такі роботи на Донбасі ведуться. Це треба вітати. Е, ну, Спочатку будемо чекати результатів. Це мають бути перекриті позиції з бетонним укріпленням. Звичайно, перекриті від дронів, захищені від спостереження з дронів. Ну тоді це буде виживання людей. Якщо це просто буде траншея, ну це не завжди не всюди буде ефективно. Так, допомога. Наскільки суттєва від західних союзників? Ну, друзі, я думаю, що нам всім зрозуміло, що вона недостатня. Через те, що боєприпасів, як сказав головний командувач ЗСУ у нас менше, ППО не вистачає. Так що тут я можу тільки погодитись, погодитись з генералом Сирським. Так, далі про останнє, скажімо так, про спроможності українського ВПК. Ми не сидимо. Цитата, Ми не сидимо, склавши руки, нарощуємо спроможності вітчизняного оборонно промислового комплексу. За кількістю новацій та власних розробок військової техніки, за їхнім практичним використанням, на полі бою Україна перебуває в абсолютних лідерах. У цьому контексті можна згадати про перезброєння артилерії вітчизняною гарматою 155 мм Богдана з одночасним доукомплектуванням її автоматичною системою наведення вогню. Невдовзі можна очікувати, вже в Україні вироблятимуть певні зразки західних гау, гаубиць та вітчизняні на різні міномети. Це стосується і розроблень сучасного ракетного зброєння, розробок, мабуть, сучасного ракетного озброєння та систем контрбатарейної боротьби. Про виробництво дронів суспільство вже доволі добре знає. Тож усі ці заходи можуть забезпечити оперативну перевагу над ворогом на фронті найближчим часом. Ну, що ж сказати, друзі? А, значить, хочу сказати, що дійсно є питання багато по техніці, в цілому можна погодитись. Я б сказав так: що основна проблема зараз це навіть не на те, чим стріляти, а засоби ураження. Згоден, що на Богдану треба автоматизована система управління вогнем. Бо без цього, звичайно, її ефективність не буде порівнювати з західною технікою. А такі блоки, в принципі, можемо їх обладнати, купити. І виробництво Богдан у нас зараз нарощується, керівництво держави дійсно їх зараз випускає там план, достатньо серйозний на рік поставлений, так що артилерію можна швидким темпами порозброїти. Але потрібні снаряди. Поки що ми снаряди купуємо. Ну, або хоча б міномети. Гарна новина про нарізні міномети. Дійсно, міни в сучасному світі це дефіцит, і краще їх випускати максимально точно. Так що я можу тільки вітати. Французькі нарізні міномети дуже добре себе показують на фронті дуже точна зброя. Так. Далі. Ну і останні, остання фраза, остання цитата. Що для головкома? Головком чомусь тут, що для головкома Сирського сьогодні головне. Головне зберегти людей. Так, згоден не можна сперечатись. Є ще пріоритет: єдність суспільства, відсутність політичного розбрату. Ми маємо пам'ятати про трагічні сторінки нашої історії. Впевнений, Росія ніколи не зможе перемогти нас на полі боя, поки українці зберігають єдність та силу духу. Якщо марнувати енергію та сили на порожні політичні суперечки одне з одним, це шлях навіть не до поразки, а до загибелі. Хочу, щоб це розумів кожен українець. Росія відмовляє всім нам у праві на життя. Саме тому поразка і загибель є тотожними. Тепер знову настав час, щоб країна перетворилась на міцний єдиний кулак. Головне завдання України зберегти єдність це основний складник нашої перемоги. Основний чинник, я б так сказав. Ну, там... З перекладом є певні проблеми, але це нюанси. Хочу сказати, друзі, що я повністю погоджуюсь з тим, що потрібна єдність. Я вітаю, і дійсно Росія веде війну на наше знищення. І це торкнеться кожного. Але я хочу сказати одне: перемога в війні почнеться, коли ми хоча б в стратегічних речах, які стосуються якраз життя людей. От питання життя людей. Ми почнемо говорити правду. Окей, знаєте, у всіх є свої рішення. Які системи озброєння будувати там, куди витрачати гроші, хто там що, куди, як ці гроші, на які компанії розпиляє. Ми розуміємо, що там влада про рейтинги думає все. Хай займаються. Але те, що стосується життя людей, має бути правда. Якщо є проблеми в управлінні, якщо генерали не засвоюють досвід і не роблять правильних висновків, якщо як не було тактики застосування дронів і взаємодії різних типів дронів і систем РЕБ, так і нема зараз, ну так про це треба казати, бо це життя людей. Якщо немає правильного застосування військ боєприпасів, якщо люди кидаються в бій, Сьогодні на ніч всякого планування кудись заводяться. Воює, війна йде окремими взводами, ротами. Е і замість планування генерали в Осу і в ОТУ лякають комбригів, комбатів, ротних там, е ДБР і розслідуваннями, замість того, щоб чіткий план бою обговорювати. Якщо так буде продовжуватись, то це неправда, це не забота про людей. І я б дуже хотів. Що оці щирі слова Олександра Сирського, в кінці, які він сказав, що він просто переосмислить це інтерв'ю, послухає критику, а він слухає критику, і наступний раз, через деякий період, зробить інтерв'ю. Я думаю, що багато з вас з задоволенням подивилось би інтерв'ю, якби, наприклад, мені вдалося поговорити з Сирським, я б задоволення задоволенням ці питання задав. Я сподіваюся, що Офіс президента дозволить генералу Сирському е, заради єдності, як він сам каже. І зміцнення бойового духу в суспільстві все ж таки ну, говорити більш відверто, говорити, по суті, проблем. До речі, інтерв'ю укрінформа дуже якісне, мені воно сподобалось, але просто питань є набагато більше. І вони стосуються деяких речей, де можливо. І сам генерал ще не встиг скласти собі комплексне уявлення. А проблеми є. Тому, друзі, наша сила в першу чергу, перемога вона починається з визнання своїх помилок, своїх недоліків, своїх сильних сторін, своїх друзів товаришів, хто ефективний, хто неефективний. І війна це технологія. Правда на війні дозволяє цю технологію побудувати. Ніхто не чекає від сирського, що він стане новим наполеоном і все одразу тут порішає. Дива не буде, війна це технологія і логістика. Давайте почнемо з правди. Давайте почнемо будувати на основі правди деякі правильні речі, про які сказано в статутах і які не робляться на практиці. Давайте робити стандарти НАТО в управлінні бойовими діями, не на словах, не замінюючи звання. А на практиці застосовуючи а, американські статути, оперативні стандартні оперативні процедури, давайте це робити. Ніхто не вимагає цього сьогодні-завтра, але треба над цим рухатись і покращувати в першу чергу управління організацією. Якраз на вищому рівні генералів треба вчити краще і більше, ніж солдат. А не сподіватися, що у них там є якийсь досвід. Досвід війни. Є тільки у тих командирів, які знаходяться на полі боя, безпосередньо забезпечують виконання бойових завдань солдатами та офіцерами. Тому бойовий досвід він швидко, геометрично акумулюється внизу, в взводах, ротах, батальйонах, і дуже повільно засвоюється там, де війна далеко, де війна тільки на картах і на екранах стрімів. Це об'єктивна реальність. Це не те, що генерали погані, полковники погані. Ну просто є відстань в війні. Чим далі відстань від нуля, тим повільніше засвоюється досвід. І це нормально. Щоб розуміти війну, треба бути на нулі дивитись, як вона робиться там. Тоді швидке навчання. А якщо відстань велика, то навчання повільне, бо багато, багато проміжних ланок. Тому, друзі, я сподіваюся, що це перше інтерв'ю Олександра Сирського, в якому було багато критичних моментів. Все ж таки, воно стане такою відправною точкою, базою для переосмислення цієї ситуації і савним головнокомандувачем. Нам не потрібно ручне управління. Нам не потрібен месія в погонах, який все порішає. Нам потрібні професійні лідери у війні, яких армія поважає, тому що вони говорять з солдатами-офіцерами, які дають результат, однією мовою. Мовою правди, мовою визнання, чесних подвигів. Чесних професійних заслуг і визнання непрофесійних, некомпетентних рішень. Не підміняючи оцією пісаніною бумагам, паперовою роботою реальну війну. Що, на жаль, у нас посилюється. До речі, про цю паперову армію я скажу: знаєте, найближчий ефір зробимо про те, як зараз в Україні після зміни. Змін в армії, на жаль, є і критичні проблеми. Я буду говорити в першу чергу про проблеми з розвитком сил безпілотних систем і застосуванням дронів в силах оборони, і про паперову армію, яка просто нечуваними темпами посилюється, бюрократія збільшується, пісаніна збільшується, і замість тактики і застосування військ бюрократія підміняє собою. Реальні проблеми. Про це будемо говорити. Друзі, ми живемо в вільній країні. У нас наш головнокомандувач ЗСУ дає інтерв'ю. Ці інтерв'ю можна критикувати, з них можна робити висновки, вони важливі для нас, для суспільства, для армії. Тому, друзі, це велика перевага. Це не потрібно робити російським генералам. Там отак у них все відбувається по команді з палкою і під конвоєм загородотрядів. Ми демократична країна. Тому я з повагою ставлюсь до бажання Олександра Сирського давати інтерв'ю. Я сподіваюся, що ця традиція буде продовжена, що він буде хоча б регулярно, публічно давати своє бачення війни на такому базовому рівні, без якихось секретів, таємниць. Це потрібно і армії, і суспільству. І я сподіваюся, що це такий початок таких регулярних розмов, і ця прозорість вона призведе до того, що буде зміни і в риториці, а потім будуть зміни і на практиці. Тому хочеться вірити, що ми йдемо правильним шляхом, і ми сильніше, тому що ми гнучкіше, ми демократична країна. Друзі, тому сьогодні як ніколи я впевнений в нашій перемозі. Дякую вам за ефір, що були тут поруч. стільки часу. Слава Україні!